Кафедра управління охороною здоров'я є однією з кращих кафедр нашої академії і на факультеті. Вона посідає перші призові місця за відповідними річними рейтингами. Науково-педагогічний персонал кафедри підготував цілий комплекс навчально-методичних матеріалів для слухачів, зокрема електронний контент, тобто дистанційне навчання, і розміщений на відповідних електронних дистанційних платформах. Слухачі, які навчаються на сервах, мають можливість використовувати такі матеріали як в онлайн-режимі, так і при проведенні аудиторних занять на кафедрі. Дякую.